Напередодні у місті Хуст на стадіоні «Карпати» відбувся надзвичайно напружений та емоційний матч за участі ФК «Хуст» та житомирського ФК «Звягель». ФК «Хуст», місто Хуст. Футбольний поєдинок закінчився з рахунком 2-2. Можу сказати, що хлопці сьогодні витримали майже всю практичну гру. Бачили, що були судоми і травми. Тобто я вважаю, що для таких ігор і, в принципі, проводиться чемпіонат другої ліги. Тому що коли одна команда на голову ще інша, я думаю, що не дуже цікаво дивитися і глядачам такі ігри. А такі ігри, коли грають практично рівні суперники, то я думаю, що глядачам сьогодні було цікаво. Обидві команди старалися бути першим номером на полі, але у жодної з них цього разу це не вдалося. І ми, команда «Хуст», хотіли перемогти, тому тут також допомогти. Бачите, ми помилились два рази, нам два забили. Вони десь помилились, ми забили. Голи забувають з помилок, тому грали осторожно. Тренери зазначають, що гра була дуже професійна. Команди старалися і одна, і друга, але я хочу щиро подякувати футболістам хуської команди. Хлопці грали дуже заряджено, дуже правильно, дуже гарно, дуже професійно. І хлопці, я вам щиро дякую за це. У вас все впереді, будуть і перемоги. Не дивлячись на те, що матч закінчився рівним рахунком, футболісти не падають духом і вже налаштовуються на майбутні поєдинки. Команда віддалась повністю. Йдемо далі. Йдемо далі. Кожну гру повинні вигравати і будемо дивитися, як вона. Перемога у цій грі була важливою для обох команд, але не дісталась нікому. Попереду на футболістів чекають матчі, які розставлять все по своїх місцях.